Вітаємо вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні пропонуємо вам вивчити руханку, яка називається «Паляниця». Отож, розпочнемо вивчення рухів. Перший куплет. Ручки на поясі, ми з вами робимо каблучок. З правої ніжки плескаємо долоньки. Ось так. Раз, на два вихід на положення. На три ліва ніжка і плескаємо в ліву сторону. Три, чотири. І так вісім раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці! Ми так робимо цілий куплет. Далі у нас іде приспів, на який ми робимо пружинку. Раз, два. Показуємо ліхтарики. Три, чотири. Далі імітуємо, наче ми їмо ложечкою супчик чи кашку. Раз, два. І кладемо животик, куди смаєтно смачно. Ось так. Молодчина ми з вами. Витраємо ручки. Робимо тарілочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми знову їмо. Раз, два, два. І кладемо животика. Чотири. Другий куплет. Ми з вами гукаємо. Робимо ручки до обличчя і в праву сторону. Імітуємо, наче ми когось гукаємо. Ау! Ручки на пояс. Молодці. Далі в ліву сторону. Ау! Ручки на пояс. Тільки говорити не потрібно. Просто імітуємо. Після чого ми з вами імітуємо, наче ми з вами ліземо по канату. Дивіться, як ручки спочатку. Ручки одна за другою, наче ми з вами піднімаємося, перед нами канат. І ніжки нам допомагають. Ми топаємо. Раз, два, три, чотири. Разом з ручками. Права ручка, права ніжка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! Далі в нас іде програш, на який ми робимо ручками поличку. І праву сторону робимо нахил. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці! І далі йдуть приступні кроки в праву сторону. Ось так. Ручки опущені донизу нас. Робимо крок і трішки напрямуємося. Раз, два, три, чотири. Ми чистимо. П'ять, сім, вісім. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. А приспів у нас той же. Давайте його повторимо. І пружинка. Раз, два, три. Ліхтарики. Їмо. Шість. І гладимо животика. Раз, два, три, чотири. Дня, шість. І гладимо животика. Далі ми присідаємо. І сховалися. Нас немає. І далі трішечки голівкою. Підскакуємо. Хоп! Погідали ми голівкою. І далі ми знову робимо пружинка. Раз, два, ліхтарики. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, тарілочки. Три, чотири. Їмо. П'ять, шість, сім, вісім. І знову програш. Водичка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вісім. І приспів ми вже знаємо. І прощаємося повітрями і до нових зустрічей. Молодці! Дуже прості руки. Ви в цьому впевнилися. І давайте зараз затанцюємо разом з нами під музику. Хоч маленьких українців знати слабо. Паляниця, паляницю вимовляє. Значить дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти. Ням-ням-ням. З медом, джемом, з маслом ким. Дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти чисто мовно. Кожен приголосний звук ти вигукуй, стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти. Ням-ням-ням. З медом, джемом.
паляниць, разом сторонки вчать і ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти. Ням-ням-ням. З медом, джемом, з маслом ким. Дуже хочу їсти всім. Паляницю, чарівницю покладемо у хлібницю, щоб свіженькою була і нам радість принесла. Паляницю із пшениці люблю їсти. Ням-ням-ням. З медом, джемом, з маслом ким. Дуже хочу їсти всім. Вот она.